У мене є досвід боїв в окопах, і я знаю, що якщо я вже запригнув в окоп, то ну, мене можна вибити оттуда тільки гранатами. Вони казали, що вони йдуть і наступають, от, і розказували всякі там історії, легенди, от, тому що вони бачили через птічку, що у мене рація. Типу. Мене ззаді почали обходити і хотіли нашу турманувати ззаді. Ефка в закритому поміщенні метр на метр дає 100% результат. Він стрельнув мене. Заплатив 5 тисяч гривень лише для того, щоб виїхати з окупованої території от, з цілею вступити в Збройні Сили України. Бій за Бахмут. Це місто, яке стало символом зими 22-23 років. Місто, яке понад 10 місяців стримує натиск росіян. І варто зазначити, що битва за Бахмут триває і зараз, адже місто повністю не захоплене ворогом. Українські війська просуваються на північному та на південному фасі Бахмута, де завдають ворогу значних втрат. Про бій за це місто в Донецькій області та як розвиваються події зараз, поговоримо з бійцем 24-ї ОШБ «Айдар» другом Османом. А також переглянемо відео штурму російських позицій на півдні Бахмуту, в якому друг Осман і його побратими брали участь. Тож, друже Осман, вітаю. Бажаю здоров'я. Розкажи про себе, про свій шлях бойовий. Я так розумію, що до повномасштабного вторгнення ти не був військовослужбовцем, ти був цивільною людиною. Ну, до повномасштабного я проходив строкову службу, да? Але ну, ми знаємо, що строкова служба вона не дає тобі ніяких гарантій, що ти вмієш воювати. Взагалі ніяк. От, я був, займався таргетованою рекламою, там, от, на OLX продавав там, товари. От, і якби добре все виходило, да, але почалась війна. От, я жив на той час в Мелітополі. Ага. Почалася війна. Мені сповістили, що 24 лютого в моєму селі вже вивісили прапор Рашки. Це було десь південь. Ну, опівдень. От. І вже колона російська вирушила на сторону Мелітополя. От. 25-го числа вони спробували зайти. Танковий батальйон Нацгвардії от, їх добре там покрамсав. ТРО позбирали їхню зброю, от, амуніцію. Ну, хто щось зміг зібрати. Да. От. І пішли в центр комплектування там, Мелітопольське ТРО. Коли я туди прийшов, я зрозумів, що ну, я знаю типу, військову структуру, і я зрозумів, що з того нічого не вийде. От, і там можна на собі поставити крест. От. І я не продовжив там службу, так я просто як волонтерів на початку там, в Мелітополі, кому міг там воду там, підносили там, бабулькам і тому подібне. От. Збирали дані про колаборантів, хто там в перших рядах почав співпрацювати. Таке. От, а потім я поїхав в Генічеськ, попрощався з мамою, там взяв собі речі, гроші, військовий квиток я з собою забрав. От, я його положив під стільку в Берці. Ага. От, і виїхав на Мелітополь, що теж було не дуже легко в той період. 14 блокпостів я пройшов. Виїхав на Мелітополь, там десь побув 2-3 дня, знайшов водителя, який їздить окружними селами. Не через Васильівку, а окружними селами на Запорожжі. Він катався туди кожен день. От. У нього була такса 1000 гривень. От. І він особо там не хотів брати, так як я чоловік. Він возив жінок. От. Я йому заплатив 5 тисяч гривень. Ага. На той час це була ну, якби дуже висока ставка, тому що взагалі возили там по 1000, по 500 гривень. Да, я заплатив 5 тисяч гривень лише для того, щоб виїхати з окупованої території от, з цілею вступити в Збройні Сили України. От, я виїхав звідти 5 березня. От, виїхав 6 чи 7 я вже пішов у військкомат. Не хотіли мене брати спочатку, потім я сказав, що я проходив строкову службу і якби погодились. Відправили нас в Старичі, розказали нам красивих сказок, що ми там будемо на джавелінах учитися, там, енлавах і тому подобне. В ітогі це все перейшло так, що за 2 неділі ми постріляли з автомата, 12 патронів і просто теплові печки. Тобто, ну, типу, базову підготовку надає частина, в яку потрапляє
боєць. І, на прикладі моєї частини, я можу сказати, що люди постійно готуються, і коли новички приходять, нам дають, ну, типу, 2 тижні, нас не чіпають. Ну, як, молодих не чіпають, залишають там пару досвідчених там бійців, вони їх обучають, є у нас інструктор. От, і, а ми задіємося на бойові, да? І потім вже з часом, ну, ну, від задачі залежить. Якщо задача там, ну, не сильно така, яка потребує кількості людей, да, то ми кажемо там новачкам, хто хоче вже поїхати, якби, хто готовий морально до цього, ви можете вже їхати з нами. Ми стоїмо там на позиціях зараз, грубо кажучи, да. От, і поступово вони починають, ну, з нами їздити, да, і там люди приїжджають зі своїм досвідом вже, от з них там діляться своїми емоціями, страшно, не страшно там. І, ну, врешті-решт, люди якісь плюс-мінус підготовлені, хоча в частині не виділяються ніякі кошти, да, на цю підготовку. І якби ми готуємо їх для того, щоб просто у нас було менше втрат. Менше втрат буде серед новачків, менше втрат буде серед наших, тому що колектив він один, і в бою це дуже-дуже таку дає. Ну, це підхід в Айдарі, ти розповідаєш, оце, як це відбувається в Айдарі. Взагалі, да. Ну, і в, а в таких частинах я не знаю, що там. Ну, якщо людина не підготована з навчального центру комплектування, да, там якихось старичів, і вона приїжджає просто в частину, в якій вже йдуть, ну, їжки, і там вже треба їхати, от, то людина потрапляє туди не підготована. Ну, твій військовий досвід, ось строкова служба, 2 роки в тебе була, так? Ну, в мене, так, да, була вона 2, через те, що я був курсантом спочатку, от, і потім різницю дослужував в строкову службу 7 місяців. Тому воно вийшло там 2 роки. Тобто, в принципі, в тебе було із таких якихось базових понять, це там стрілецька справа, так? Ну, в університеті готують краще, ніж на строковій службі, це однозначно. Ми матеріальну частину проходимо, там повністю там РПГ, АК, там, всю стрілецьку зброю, якби у нас є екзамени, ми здавали це все. Якби, тому в цьому плані і там на полігон, і там я прийшов вже з якоюсь, да, базовою підготовкою. Ти знав вже, що таке автомат, як його розбирати, там, і нормативи по поводу цього здавав. Ти потрапив в 53-ю бригаду? Так. Да. Нас відправили ж на цей, в Старичі. 13 березня по нам почався обстріл. Це ракетний обстріл? Так, да, коли то добровольці загинули. Ми були в палатках, і не по нам першим почало прилітати. От, по нам прилетіла, наверное, 6-та ракета, ми вже були евакуювалися, ну, як хтось зміг. Хтось з речами, хтось без речей, вибігли на рови там такі. От, ми там були, і просто 2 ракети попали просто в одну точку. Перша була, походу, з осколками жорсткими. От, я не знаю, що це була за ракета. Вторая була як зажигалка, просто палатки взлетіли в воздух. І, ну, скоріше всього, що це був маячок там просто кинути із підсадних, так сказати. От. Після того нас відправили на поїздах в, ну, я не знаю, кудись, по Україні нас відправили, да? І в ітогі ми прибули на автобусах ночі в село Богатир. Там була 53-я бригада на той час. От. Нараз розподілили, от. Організація там була не дуже, якщо чесно. Взагалі не було нічого організовано, ні прийом їжі, там не, ну, спорядженням не забезпечили бійців, яких немає військових квитків. Да, от у мене був військовий квиток, я отримав перше спорядження, тому що, якби, у мене є документ. Ну, а хлопці були по гражданці, ходили там дуже довго, пару неділь, наверное, з автоматами і в гражданці. Тяжкості. З 53-ї бригади ти потрапив у 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар». Да. Як це відбулося? Нас построїли і комплектували по батальйонам. От, вийшов перший батальйон, там другий батальйон, я не знаю, там, хто там ще. От, вони, типу, зачитували фамілії, хто не хотів, вони туди не йшли, просто оставалися в своєму строю. Потім вийшла артилерія, зачитала, теж, кстати, не дуже багато желаючих було в артилерію, я не знаю. Це дивно зараз звучить. От, і потім «Айдар», зачитав список, вийшло 40 людей з того списку, інші залишились. Потім, це всього скільки людей от було зачитано? 120 людей було зачитано, 40 з них погодилися туди. І ти один з них? Ні, я не був. А, ти не був? Так, да, я був в першому батальйоні, типу, стрілецькому, 53-й бригади. От, і сказали, хто хоче йти в батальйон «Айдар».
Типа, я хотів туди йти, от. І тут таке предложення, от якого відказатися не можна. Я пішов в батальйон Айдар, якби ми повністю набрали нужний штат. От, і поїхали вже тренуватися в Дніпропетровську область. Що ти знав про Айдар до того, як потрапив туди? Ну, як я бачив з новин, це були такі ребята браві, вони були з Майдану ще. От. І я знав, що там є бійці, дійсно, які там, вони ж протягом 8 років постійно були на передку, вони ж там не сиділи там на ППД. От, у них кожна ротація, це було там Донбас. Да. І я знав, що там люди вміють воювати, і я знав, що це старий склад, і я знав, що вони можуть чомусь навчити. Да? Uh-huh. І суто через те я туди пішов. Тому що краще навчитися, да, і мінусанути більше орків, аніж на гарячки поїхати десь воювати, де тебе артою просто приглушить, і все. Якби на такому якби ентузіазмі і попав в Айдар. Твій перший бій? Як це було, іде? Перший бій це був десь, ну, 8 травня це було, да. Ранок, 28 квітня я заступив на першу свою бойову позицію. Де це було? Це нижні дачі Вугледара були поблизу Павлівки, угу. Там біля каналу, біля дамб. От, 8 травня зранку ми висунулися в Павлівку посадками, пішим ходом, без техніки, без нічого, без підтримки арти, без підготовки, тому що ми знали, що вони бухають. По розвідці. От, там було багато ДНРів. Це значить, що вони ще в два рази більше бухають. От, і ДНРівці були на передніх позиціях. Коли ми почали підходити до них, з прострілом, з РПГ, вони почали просто, ну, некоторі почали свалювати, некоторі ідеї, ті, хто більше всього випили, вони почали відстрілюватися. Якби. Ну, для нас труда особого не заставило обійти, да, їх і взяти в плен, ну, либо хто. То, як, у кого яка судьба була на той момент. От. Ми вибили їх. До 4 дня у нас це населений пункт, який там більше Угледара, грубо говоря, да, силою батальйона ми вибили повністю противника оттуда. Но вийшло так, що дружній підрозділ, не буду називати його, от, не прийшов часто закріплюватися і не підігнав свою техніку. І зі сторони Єгорівки 5-та армія Російської Федерації почала висуватися на танках. От, і просто почала на танках заїжджати. Було видно, що спіці, тому що коли вони на БТРі залітали, піхота, міни просто падають під БТР, вони навіть не дергаються. Видно, що вони воювали 100%. От, люди всі були в екіпіровці, не було такого бомжатського діяння на них. От, всі в обрезах, там, з наушничками, всі такі заряжені. От, ми їх трошки покрамсали, от, і постепенно відтягнулись назад на свої позиції. От, і все. І після того нас відправили вже на ротацію, на таку міні-ротацію, перегрупування і злагодження. От, і другий раз ми висунулися на штурм Павлівки. Вже ми відрізали їх на техніки, ми оділи білі пов'язки. От, на каски, на руки, оділи білі пов'язки, висунулися колоною батальйону от, відрізати їх від Єгорівки там, зі сторони. Ми їх відрізали від Єгорівки, вони цього не знали. Вони думали, що це що російські, це російські да. війська. Да. Вони типу, мали заходити, але там коротше, у них щось не вийшло, і у них там задержка буквально в неділю. Да? І ми зайшли. От, а ви взагалі розраховуєте, що вдасться ось так от проскочити ну, через позицію? Ми молились. Ну, це було якби планування таке. Були задіяні великі такі засоби розвідки в цьому плані. І ми заїхали, спокійно стали, нас росіяни не обстрілювали, нічого. Ми там закопались за день, викопали собі окопи, все. І, ну, а це от яка кількість бійців була? Батальйон. Батальйон? Так. Да. От. Ми там закріпилися повністю, відрізали Єгоровку. 68-ма бригада, по-моєму, ініціювала штурм Нікольського, от, відволікла їхню там увагу. От. А Павліка залишилась повністю в кільці, і 53-я бригада їх там вже ізнашала. Почала штурмувати. Да. Там я бачив, твій побратим Хук викладував відео, і полонені були, так? Досить багато. Тоді, так? Да? Так, да, звісно, було багато. Ну, ми ж відрізали там в Павлівці. От, там був і майор був там один, і підполковник там був полонений. Тобто, ну, такий обмінний фонд був дуже гарний. І буряти там були, ну, таке. Я не знаю, у них там зведені підрозділи, і
багато кого там брали. Тоді на той момент російські війська намагались просуватись, це якраз травень місяць 22-го року, вони намагались просуватись на півночі України, це район Барвінкова, і ось на південніше, це Вугледар, вони хотіли зробити таке кільце, так, сформувати донбаський котел. Так, да, я теж про це чув, якби я особо не замарашувався на цього, тому що я був постійно на позиціях, там і доступ в інтернет не було взагалі. Там в одній точці можна було дві палочки Єшки набрати просто родних. От я там не володів інформацією, але я знаю, що коли ми полоненого взяли, він казав, що було наказ до июня взяти Вугледар. Mm-hmm. Якби, ну, у них вже 2 июнь проходить, а вони його досі не взяли, коротше. Отакі. Їм просто накази віддають так, взяти Вугледар. Ну, як все там до дат якихось, правильно? Там. Да, вони такі дуже цікаві люди. Ну, я це ще згадую, коли в грудні був у Бахмуті, і там теж така була інформація, що ось там до кінця року необхідно взяти Бахмут. Те, що росіян такі були якісь нативи. Да, потім до травня, до 9-го, да. Окей. Ви зупинили ворога під Вугледаром. Павлівка, це дійсно тоді була зупинена просування російських військ, і можна сказати, що тилові позиції Корахова, Костянтинівка і там далі вже це угу. До Бахмуту, це вже, можна сказати, ви убезпечили ти, да, і твої да. побратими, і ті підрозділи, які приймали участь у тих боях. Далі ви пішли на ротацію, правильно розумію? Вас вивели з тих позицій? Ну як, це я не назву ротацію, це було таке перегрупування. Тому що нас відправили на Бахмут, а 72-го бригаду відправили на наше місце. Ну так, важко сказати, що да. там легше було, так? Ні, там, до речі, там останнім часом дуже такі кровопори бої були, коли ми потрапили саме на Кодему між двома зайцями. От, то там було на початку легше, аніж. Так? Да. Бо росіяни почали відбивати цю посадку, де, я ж кажу, де ми їх відрізали. От, і вони почали йти на штурм там, і там дуже було багато втрат, там важкі були бої. Особливо останні там пару днів. То вони вже там. Вони знали про ротацію, але вони не знали, коли вона. І вони чуть-чуть промахнулись. Вони попали на нас, і ми все одно зайняли ці посадки, якби відбились. Нас відправили на штурм. Я не приймав там участь, там мій побратим не приймав участь. От мій земляк з Мелітополя там загинув, на жаль. От, і вони промахнулись на пару днів і попали на нас. От, ми їм дали пізділей, і вони відкатились. І це дало время 72-й бригаді зайти і укріпитися. Не було так. Бій за Бахмут. Як для тебе взагалі це розпочиналось? Так, Кадема, Опитне, далі штурмові дії, знаєш, в Бахмуті були. Ну, Опитне, можна сказати, що це теж Бахмут, тому що там, там якби, як суцільне місто йде. Якби там просто суцільна дачі, забудова, так. Да, там ми особливої різниці не відчували, тим паче там стоїть стела Бахмут Опитному на початку, біля Нової пошти 1, там, де я приймав в Опитному перший бій світа, ми на штурм ходили. Якби, тому Опитне і Бахмут, я можу сказати, що це одне й те ж. Там різниці немає просто. Ти сказав, що в певний період під Бахмутом було легше, ніж під Вугледаром. В який момент ось це змінилось, ця тенденція? Десь до Дня Незалежності, от з початку з августа, з початку августа, от, до Дня Незалежності, да, там було більш-менш спокійно. Так, виходили штурмові групи, там намагалися зачищати, щось штурмувати, але у нас нормальні укріпи були, ми їх просто розбивали і все. А на День Незалежності вони підтягнули дуже-дуже багато резервів. Там біля 15 тисяч людей на цей напрямок пішло, в тому числі і Вагнер, от комплектований ще тоді. В чорній формі вони там бігали, коротше. Я розумію, що це були вагнерівці, не зеки, а це були професійні найманці. Так, да, взагалі, де вагнерівці себе якби не позиціонували як зеки, взагалі, до моменту, поки не почав Пригожин по тюрмам їздити. Це якраз вересень місяць, Пригожин тоді почав. Так, він почав їздити набирати. І їх почали називати зеками. Хоча це далеко не так, після війни вони їх просто і залишать там вже з бойовим досвідом, яких більш-менш розумних.
вони ще не тренують, і це буде досить така впливова сила в Росії. От. А ти можеш пригадати, умовно, свій перший бій, де ти дійсно зрозумів, що ти ось зустрівся з ПВК «Вагнер»? З ПВК «Вагнер»? Прям. Це був академ, але я його бачив на розстоянні. От, ми стояли на позиціях на дорогі, і там друга рота штурмувала, чиї штурмували, я так і не зрозумів. В чорній формі пробігали, коротше, люди. Ага. От, і один із них, коротше, став за забором железним, так мені його було видно. От, він став за забором железним і почав прикривати. А їхня група основна почала в вікно запригувати. От. І все, я туди з пулемета прокосив, і все, він свалився. І потім наш марксмен почав їх просто клоцати там. Це, мабуть, перший контакт іменно з вагнерівцями був. А так, найближчий бій прям, це був, я не знаю, був вагнерівці, ні, там просто на тому напрямку і ДНР, і ЛНР були, і регулярні війська, і Вагнер були, от, і, ну, десь на дистанції 30 метрів ми пішли штурмувати позиції, які втратили пару днів тому. От, пішов штурмувати, через кусти я вийшов прямо з фронту. Побачив, як одна людина копає. От, вона стоїть, розмовляє з кимось. Так от. От, це був бурят. Чи бурят, я не знаю, ну, схоже на його зовнішність, от, в такій панамці. Я зрозумів, що ми їх не обійдемо, тому що везде розтяжки. Ну, я прийняв рішення просто одного знімати. Того, хто наблюдає і відходить швидко. Тому що, якщо не його зняти, то він спалить дим в цій стороні. Це де саме було? Академа. Академа. Да, своєї першої позиції. От. І все, я з АКМ з 30 метрів зняв його, от, і ми почали просто відходити. Вже рік ти, твої побратими, ви ведете бій за Бахмут. Правильно? Ну, не рік, да. 10 місяців фактично, да. Так? Як розгорталась подія для тебе, для твоїх побратимів? Десь до 27 грудня ми воювали в Опитно. Uh-huh. От, у нас там були позиції, да, ну, нас вже потріпало наш батальйон нормально. Десь в кількості 40 людей, да, ми трималися по Опитно, розтягнулися між будинками, висотками. Дуже гарно закріпилися, подвали, підходи затягнули собі. От, у нас були тепловізори, нічники, ну, все добре було з цим. От, і якби ворог вже призупинив своє просування на цьому напрямку. От, але один момент нас почали на ротацію виводити, ми поїхали в Черкаську область, от, комплектуватися. І от десь 25 грудня чи 24, да, почала заходити інша бригада, от, і ворог спалився. От. І в них там одразу було 300, 200. Якби ми допомогли їм евакуювати їх, допомогли закріпитися, ми ще ніч з ними простояли. От, там 53-та бригада була, що дуже добре себе показалося на опит. Це прям красавчики. От. І вони закріпились, все, ми виїхали. І буквально там через неділю почалось якби просування ворога в опит. Потім мені кажуть, там через 3 неділі буквально, що вже опит вже під підерами. Ну, ворог моніторить цю ситуацію, я знаю, з ротацією, і вони намагаються бити, так, от, вартовані, да, підрозділи, які ще... Так, під час ротації найбільше втрат. Ми, блін, дякувати Богу, не потрапляли прям в такі жорсткі ситуації, що нас під час ротації там розвалювали. Якось все так гладко проходить. Повернулися ви під Бахмут, це вже які числа були? Це було середина січня десь. Середина січня. Це якраз наприкінці січня. Ворог захоплює Кліщеївку, угу. Намагаються перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут. Так, да, там у них просування жорсткі були, ну і нас як пожежну групу так кидали там. Там заштурмовують, там заштурмовують, там заштурмовують. Ну, воно, в принципі, допомагало на пару днів, тому що там, ну, безпроривні потоки штурмов були, і ми не могли батальйон так розірвати на всі направлення. От. Ну, нас кидали везде, от, типу, по кругу Кліщеївки. Ми везде на штурмах участвували. А ти можеш проаналізувати, як змінилася війна за цей період? От з моменту боїв з регулярною армією, так? Угу. Приходу усіх зеків, так? Які безкінечно штурмували. Це, ну, фактично виявлення вогневих позицій, подавлення, їх, да, знищення. Так, м'ясо. Одне м'ясо йде розсекречує, друге м'ясо штурмує.
Або вони ще діли так, що вони не БГ, ну не боєздатні, там, не боєготовні підрозділи кидали на штурми, ми їх розділили, там отримали да, втрати якісь, ну, не без цього. От, і потім, коли ми втомлені, вже вночі висувався Вагнер підготовлений і ну, теж якби, мав свої успіхи в цьому. Да? Травень місяць. Ворог заявляє, що Бахмут на 100% захоплений, хоча, якщо дивитись по адмінкордонам, там все ще перебувають українські військові, тобто стверджувати, що Бахмут захоплений на 100%, ну це... Ну так, да, захоплений, але ну, явно не 100%, це така якась у них інформаційна була перемога більше. От, там хлопці якби стоять, якби зарано просто оголошувати про те, що Бахмут захоплений. Зараз третя окрема штурмова бригада штурмує на півночі Бахмуту. Mm-hmm. Твої побратими і ти штурмують південніше, так? Ну так, да, так. Коли ось цей момент відбувся, коли ми почали вже створювати такі контрнаступальні дії, так? Це був дуже цікавий момент, теж побудований був на, якби, на розвідці. От. Четверта ця мотострілкова бригада, вона в той день, не в той день, а за два дні до того змінила Вагнер, який mm-hmm. почав просто туди виходити. Вагнер знав, що у нас навіть з дня на день повинні бути наступальні дії, і Пригожин вирішив таким образом зберегти життя військовослужбовців. От. Так як вони кинули туди непідготовлених мобіків, от, але ці мобіки були, до речі, дуже гарно заряджені волонтеркою, тепловізори, в них там нова форма. Нам сподобались такі трофеї. От, і ну, в цей час ми почали штурмувати. Початок був не дуже вдалий, там блін, були втрати в нас, на жаль. От, але потім, як почали просуватися далі, вони почали просто ну, уйобувати. Да? І ми почали якби, просунулись, там, да, взяли в полон, просунулись, взяли в полон. І так за декілька днів то нормальні території зачистили. По 2 кілометри майже розділки побрали. От. В одному з штурмів ти отримав поранення, так? Ну, в крайньому, так. Крайньому. До речі, в тебе ж є телеграм-канал. Да, да. Говорі снайпер, там вже 73 тисячі підписників угу, ну, да. на зараз. І рекомендуємо всім підписуватись. Можеш всіх... запросити так до спільноти, там дуже багато цікавих новин, аналітична інформація і взагалі твої роздуми про російсько-українську війну і про те, що да, ну це більше такий мій блог, який базується на моєму бойовому досвіді. От, і ну, там ми проводимо збори на допомогу бійцям, що у нас дуже так добре виходить на, взагалі на фоні пониження оцих як здатності так, збирати да, збори, то у нас дуже гарна аудиторія, що нас підтримує безумовно. От. І гарно донатить, і ми дуже підрозділам допомагаємо гарно. В цьому телеграм-каналі ти виклав відео безпосередньо з того штурму, так? Да. І ми з тобою його зараз подивимось, тільки вже своїми коментарями, так? Угу. Ти розповіси, що, як відбувалось для тебе, твоє бачення. Взагалі, твоя невеличка предісторія цих позицій, ти розповідав, що як відбулося, що ви почали штурмувати їх. Ви виявили двох да, росіян? Наші пости виявили двох росіян, які вийшли на сіру зону в бліндаж, хотіли щось там забрати, от, я так зрозумів. І одного з них за 300-ї вони почали тягнути його. Тобто вони почали тягнути його силами, які були закріплені на цих позиціях. Тобто вони знялись. І почали відтягувати, а, наші, ну, а ми почали їх швидко штурмувати, і з-за того вони в паніці почали свалювати. Ти розповідав, що там був котлован, так? Так, да, котлован, от отсюда він зразу з лівої сторони, отут. Угу. Отут він. От, а це дорога йде. Угу. І отам от відніється вже посадка, бачиш? Так, так, от, так. І з цієї посадки вони підтягували резерви. А тут йде окопна лінія? Ні, вона усього йде. Ми от, отак от окопна лінія, отак як ми двигаємося, ага. Ми з неї випригнули, і от тут от бліндажі, і окопи понад дорогою йдуть. Тобто нам треба було ну, пройти, ми сюди виставили на котловані двох людей, щоб вони крили сектор.
X, Y, і продвигатися почали в окоп. Тобто ми в окоп запригнули, там вже не було їх на цих передніх позиціях, хоча вони отут стояли ізначально, типу, там, в окопах. Типу, ну, коли вони почали 300, вони задіяли цих людей, якби ментально сработали по цій інформації і почали продвигатися доволі таки успішно. Це доводить про злагодження, так, бійців? Так, да, у нас постійно висять коптери, у нас немає такого, що у нас птічки не можуть. Постійно у нас тут одна висить, прилітає друга та улітає. І круглі сутки так. У нас ночі є теж матриці, благодаря, кстати, каналу. От, дрони теж закриваються непогано, у нас багато волонтерів. Тобто вже на цьому етапі війни ми, якщо б нам ще дати час, там, да, 3-4 місяці, ми б, можна було б сказати, що були прексами. Да. Натренувати людей можна за 3-4 місяці, так що ніякий Вагнер не злітав би підготовки. Так, штурмові дії. Це термобарична граната, так? Да, да, розкажи, що це взагалі таке? Це наше виробництво. От, гранат, вона, типу, як аерозольна. Можна порівняти її, да, з зарядами там сонцепьока і тому подобне. Тобто використовується вона в закритих приміщеннях? Так, да, вона ефективна тільки в закритих приміщеннях. Так вона, ну, якби просто пилі нагони і все. От. І для знищення техніки. Ми бачили неодноразово, як з коптера кидають в техніку. Тобто це 100% ураження техніки будь-якого виду. Це окопна лінія, да, ворога, да, вже, да, яка була захоплена. Наші вже впереді там були. Там трофейне оружие, РПГ, там автомати лежать. Єра, зараз зачищу бліндаж з терам і подійду. Це вже плас. Да, ну, вона нормально там працювала вже. Так, це ми знешкоджували птичку, от, я не знаю, знешкодили чи ні, просто вона потім почала вище підніматися, ми її вже не бачили там собі. Падало досить поруч, я бачу. Так, так, так. Це вже захоплений бліндаж ворожий, так? Так, так, пацани вже тут продвинулись, от, і ми підійшли на підкріплення, вже лежить знешкоджений, от. Тут повний бліндаж був трофейної зброї, там. Все, що завгодно було, 100 тисяч рублів хлопці знайшли. Ти казав, що це була морська піхота, так? Так, казали, ну, нам, як нам довели, це була морська піхота. Так, це твій побратим? Да, да, да. Гиря, так? Да, ну, якби більш вірогідно, що там не було ворога, але бувають такі моменти, що в окопах ранений пі***а сидить. Якби, якщо ти просто проігноріруєш це як, да, бліндаж і не зробиш попередню зачистку, ти можеш спину. Да, і, ну, так і часто буває. Просто що пацани пробігають, не бачать бліндаж, а туди підрихвали спину. Ну, вони потім хочуть в плен здатися просто. Не виходить. Ні. Оце термобар, так. Да. Це такий глибокий був бліндаж. Типа, наші ж кадети тут стояли теж. Все, тут ми заштопорились, нашу їхню рацію на цьому моменті. От, і почали слухати їх взагалі, щоб якось визначити наші подальші дії, чи рухатись далі, чи не рухатись там далі. От. Це теж там зачистка траншеї була. Розвилка на дорогу там дивилася. Адреналін на максимум. Так, да, безперечно. Та в усіх боях. Ну, так, в таких. Ну, просто у мене є досвід боїв в окопах, і я знаю, що якщо я вже запригнув в окоп, то, ну, мене можна вибити оттуда тільки гранатами. Типу, в стрілковому бою, я не знаю, ну, це должен бути камікадзе якийсь вибіжати на мене, щоб, ну, типу, а так, якщо адекватний військовослужбовці, вони, якби ми створюємо максимум тиску, от, в бою, в траншеях, якби, що, ну, ну, за рік мене ніхто не мінусонув в окопах, якби, як мінімум. Так, це ще один, да, ворожий бліндаж, бліндаж, да, прострілюється для, да, того, щоб... Там, там нікого не було, в принципі, ну, ми перестрахувалися. Дуже цікава зброя була, це, да, це гранатомет трофейний, ми взяли в цьому бліндажі. А, це трофейний.
Да, він такий на 4 заряди там всередину заправляється. От. Я не знаю, де він зараз, там ТРО у нас нормально подшманало, коли ми вийшли оттуда. От. Поэтому всі наші трофеї, навіть наші типу, візори ушли в ТРО. Ну, я надіюсь, вони їм поможуть. Ми собі другі купимо. Дай Бог. Так, для вернічка, короче, прострелив. Стой, назад. Ви тримаєте дистанцію, я бачу, так? Да, і дивимося, щоб ну, ніхто не пропадав із виду. Угу. Тому що якщо його там за 300, нам треба прийняти рішення про його евакуацію. Якщо він буде за углом, да, його за 200 і буде сидіти чекати там евакуацію. Там. Це попереду йде. Це гіря був, да, да. Просто під час адреналіну треба друг друга контролювати, тому що є такі моменти. Ну. Надо коптерами обійтіть окопи, пікери кажуть, що вони двигаються по ним. Да, це ми вже взяли рацію. Угу. Там якась рація така зелена, здорова була. Кстати, такі я бачив у морпехов, коли ми якраз виїжджали з Гінчиська. Це не азарт? Я не знаю, якась зелена, я в них не розбираюсь, чесно. Я б, не знаю, нашу Моторолу, якби, і все, що нове для мене, це вже нове. Тобто, да, ми взяли слухали рацію, і да, у нас була така вже... Вони слухали нашу рацію, тому що вони взяли нашого пленного з рації до цього. От, ми взяли їхню. І у нас була ігра в этого, в утку. Вони казали, що вони йдуть і наступають. От, і розказували всякі там історії, легенди. От, тому що вони бачили через птічку, що у мене рація. Тип, ну, потім парня йому передав. От, і вони грали, типу, в те, що у них там техніка їде, що там, все, нас вже ждуть і тому подобне. І коли вони сказали, що вже техніка їде, я, коротше, ліг на землю, наушник включив, просто активний. І воно через землю дуже передається. Можна почути навіть до... От у мене сардіни. Я чув там до 5 кілометрів, да, їзду техніки. І ніякої техніки не було. Я зрозумів, що це вже гра йде. І от той момент, коли я вже перебігав через цей розрив. Тут вже спрацював досвід. Так, да, да, так. Ми дуже часто з ними так граємося. Буває так, що так награємося, що вони потім просто сідуть з позиції. Там. Десь бахнув пару раз після ігри, і вони ж... От. Ну все, прильот прям за бугром. Ну на камеру так далеко, кажеться. Так, так, звичайно. На самом деле воно дуже... Треба розуміти, що кут камери, він досить широкий, а там реально декілька метрів. Угу. Ну, ще ближче. Да. Прям в окоп. Так. Прям в окоп упав. Ну, далі вони в рації. Ми готові там встрічати. Вони з трубами сидять, готові нас чекати. От. Зараз коптер в небі і намагається виявити. Так, да, наші птічки в небі постійно. Позиції. Це мене глушануло просто. Нормально так. І на емоціях. Між нами і ними крайній розрив. Вони за крайнім розривом сидять. Як прийняв прийом. Ну вони там дійсно сиділи. А це вони вже ззаді почали там рацію, каже, нас штурмують. Вони ззаді почали обходити і хотіли нас штурмувати ззаді. З тилу. Так, да, ну я типу, прийняв рішення, якби не зосереджуватися там на тилу, да, пройти одразу вперед, оставити людей там впереді, щоб з цієї сторони не пішли. І в случае, якщо типу, все удачно, і ти вже відбувати той штурм. Ну, от. Значить, він, да. Мій побратим заходить сюди в штурм з прострілом, впритик почти, поняв? А цей під, який тут лежав з пекачем, от, він должен був контролити цей підход. Тобто можна було взагалі не подойти сюди, він би просто розбив. Він уїбав. От, там посадка, якщо він туди убіг, коротше. А побратимів своїх оставив побратимів, коротше, тут. І от, коли він підходив, підер хотів викинути гранату, виходить, і вона по цю плащ-палатку вдарилася і назад їм туди закатилася. Ну, от. А я вже забігав, думав, що він зачищений, баню. І от граната в***ла мені в руку. Уламок залетів, куди тобі? Ну от сюди він зайшов, перебив мені цей трапецію і отут от мені його вирізали. Ну там такий квадратик севки якраз був. Заїбаш його! Він стрельнув мене! Ні.
Ну це він так вже, типу, понтанувся, тому що він знав, що там вже, блядь, барани, коротше. Ну вони, він одного там на вході за барани, а потім, ну коротше, граната, це ефка в закритому поміщенні метр на метр дає, блін, 100% результат. Ти спочатку подумав, що у тебе куля. Да, я думав, що да, і от этот крик, наверное, він був, знаєш, на підсознательно на пам'яті, тому що ну, я вже думав, що я 200. От із-за цього це, ну, якби, коли мене ранило, я взагалі, якби, звуки особо там не іздаю. У мене два ранення було до цього. І, типу, пулевий, отакі осколочні, ну, типу, безболезненні. Но у мене вже в підсознанні мелькнуло, що все, я 200. Угу. Поняв, це такий був предсмертний крик, так сказати. Но потім, коли ну, я швидко зорієнтувався, роздупився, типу, на опиті. От, досить швидко взяв автомат і почав відпрацьовувати. Да, да, да. Тому що, ну, стрьомно було, тому що всім хочеться жити. Звичайно. Далі тобі наклали турнікет. Так, да, я просто знаю, що таке турнікет. У мене лежав він на цій ногі, на цій руці. Угу. Ця рука ще досі не повністю відновилася, бо тут сухожилля попало в два осколки. От, я знаю, що таке турнікет, і сразу, як тільки мені наложили турнікет, я почав бігти на евакуацію. От. Ну, все, так оперативно вибіг мені пацани, тому що забінтували руку. Там на виході, на позицію тюльпан, і все, я пішов, мене пацани супроводжували на евакуацію. На саму. А евакуація була длинна, за те, що ми дуже швидко просунулися, поняв? А асфальт розмінірувати, ну, типу, не так просто розградитися, тому що оттуда ще, типу, птури і всяка херня працює, він все ж дамби, ой, з дамби, все, з насипів от цих, з резервуарів бувших водних, от, поэтому якби просто швидко вже просувалось, і щоб там загнати якусь техніку до евакуації, це було дуже складно, тому що все птуриться. Там техніки просто неміряне кількість заптурено, і ще типа старий. Тих, щоб було. Тому приходилось виходити пішком. Про твого побратима, який тут на відео, Гиря, на жаль, він загинув. Так, да, у нього, якби він загинув не в стрілецькому бою, він вже закріпився. Все було нормально, якби я вже в лікарню, там мені сказали, що все, типу, позиція наша, все хорошо, збираємо трофеї там. От, і потім дзвонять, кажуть, що Гіра 200, якби контузія внутрішніх органів. Тобто дуже близько снаряд прилетів, якби йому осколком ніде не этот, у нього оторвались внутрішні органи. Ну так теж буває, якби. Ти ініціював створення петиції, розкажи, ну, про цю, да, петицію. Ну, петиція, командир і так йому дасть, типу, цю нагороду, от, я більш ніж впевнений. Але ця петиція більше для того, щоб всі знали цього хлопця, якби, і знали, що він зробив своє життя. Для підтримки родичів, от, якщо ми там зберемо, да, цю петицію, то його батьки будуть знати, що їхній син воював за людей, да, воював за цю віддачу, за людську, якби, доброту, там, за гарне майбутнє життя. І він казав, що він воює, щоб помститися за тих дітей, яких вони в Бучі там вбивали. Ну, на ньому це дуже там сильно від, бо у нього там були знайомі. Якби, не знаю, родичі були чи не були, але я, типу, так, не обсуждали це, бо це такі питання. От, але я знаю, що там, ну, загинула дівчинка, яку він знав. Зараз зареєстрована петиція, щоб надати орден Богдана Хмельницького, да, 3-го ступеня. На жаль, вже посмертно. Так. І я бачив допис, який ти викладав. Це мама, так? Так. Да. Мама писала в коментарях, прокоментувала, я його опублікував. Я зараз хочу знайти цей допис. Угу. Я мама Горенка Ванюші, який загинув 17-го числа, який з перших днів пішов добровольцем. Як він завжди казав: «Мам, я не за гроші, я за вас з братиком, за ту дівчинку, закатовану з Бучі. Він ще з першого дня мені казав, що загине, бо буде мучити цих покидьків безжально до останнього подиху». І тут вона просить писати петицію, яка буде закріплена в описі про це відео. І ми всіх закликаємо підписати цю петицію, тому що... Да, ми вже там половину зібрали, дуже складно. Насправді ідея підключив вже, ну, якби,
майже всіх своїх знайомих там, і незнайомих, там канали мільйонники, да, ну, то під, більше 1,5 мільйона переглядів цієї петиції було і підписало 12 тисяч. Ну, це пов'язано зі складністю підписання самої петиції, тому що там дуже багато перевірок, там і багато часто не вдається просто підписати, тому що там щось, чи програма не пропускає, чи ще, ну, там. Якщо була б простіша програма, там зайти, наприклад, там, в банк, да, в Приват24 або там в Монобанки, там тобі висвічувало, да, як платежі. Платежі ж легко, легко проходять, да? Чому не можна зробити так петиції? Битва за Бахмут продовжується на цьому напрямку. Що повинно змінити, щоб тут все ж таки ми вийшли на таке стратегічно-тактичне вигідне положення і Бахмут опинився пасткою для ворога? Тут більше такі, як методичні, тактичного рівня, типу, бої. Воно не буде так, що звільнений, як, ну, там, Харків, да. От, поступово треба звільняти, десь складно боями буде проходити, десь втечуть, да, там, по посадкам. Будемо поступово просуватися, як зараз просуваємося, і, ну, типу, не має бути ніяких там ілюзій, що от там і Бахмут звільнений. Це багато сил, багато втрат. Ми маємо до цього відноситись ніяк там до харківської операції, да, де все так моментально звільнили. Ну, люди повинні розуміти, що це не шоу, це війна, і що ворог відступає тоді, коли дійсно, да, українські воїни, вони атакують і знищують ворога. Да. Це така голодні ігри. Хто перший, той і правий, наверное. Так, можна сказати. Коротше, вони зупиняються там, де їм дають пізду. В будь-якому разі в іншому, не, ну, інших випадків немає. Куди ти їх запустиш, там вони і будуть. Все. Це основний принцип війни з Росією. Да? Вони ніколи не уходять. По своїй волі. Так. Да. От вони до сих пор от сидять там, як в Придністров'ї, да? От їм там нефіг уже діяти, да, вони там сидять, тому що їм там не дали пізді. А якщо дадуть, вони уйдуть. Все. Це просто. Це цікава думка, я згоден. Я тобі дякую за інтерв'ю, швидкого одужання, повернення до родини Айдару. І я маю надію, що ми ще побачимося, але вже десь, ну, да, поближче до фронту. Сподіваюся, не через те, що наступне відео вийде.